Добрий день. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Володимир Степанов. А зараз коротко про головне. У Миколаєві стартував фестиваль освітніх інновацій «Освітній хайп», який є продовженням проєкту «Відкривай Україну». У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці презентували виставку фото, що перемогли у конкурсі «Віки любить пам'ятки» у 2017-2018 роках. Одночасно у 13 містах України стартував фестиваль освітніх інновацій «Освітній хайп», який є продовженням проєкту «Відкривай Україну», зокрема і в Миколаєві. На фестивалі команди школярів-півфіналістів презентували проєкти, які реалізували у своїх населених пунктах. Проєкт «Відкривай Україну» мав на меті заохотити школярів самостійно вдосконалити свій навчальний заклад, каже Марія Пасічник, регіональна представниця проєкту в Миколаєві. На фестиваль, організаторами якого є Фундація освітніх інновацій «З країни в Україну», приїхали 9 команд. У кожній по 10 учасників – школярі 7 по 11 класи. Матеріального заохочення як такого немає. Вони роблять це за свої, не стільки за свої гроші, вони повинні залучати кошти самостійно, тому що це проект націлений на те, що їх вчать бути громадськими діячами. Громадський діяч повинен залучати кошти самостійно. Але, звісно, якщо вони виграють фінал, то в фіналі вони отримують грошовий приз і поїздку за кордон. На втілення проекту буде наданий саме цей грошовий приз. Йдеться про 50 тисяч гривень. До фінального етапу дійшли по 3 команди з Миколаївщини, Одещини та Херсонщини. Однак деякі проекти виходять поза межі школи, а їхня вартість перевищує вищезгадану суму. У селі Кам'янське Арцизького району школярі планують створити екологічний парк, орієнтовна вартість якого складає 3 мільйони гривень. Шукатимуть фінансування в Одеській обласній адміністрації. Ми провели анкетування та зрозуміли, що немає місця для відпочинку і дуже забруднена територія. Не тільки нашого села, але всього району. Ну, тобто, ще велика проблема для всього світу, мені здається. І тому ми вирішили це об'єднати в один невеличкий, як спочатку було, проект. Ми вирішили зробити еко-дрім парк, екологічний парк, де в нас будуть сортувальні смітники, де в нас будуть освітні борди. В нас вже є гарантовано 300 тисяч і обласна рада нам ще виділить кошти. На противагу команда села Трикрати Вознесенського району Миколаївської області власними силами відновили дитячий майданчик біля школи. Для реалізації проєкту знадобилось півроку, каже учасник фестивалю освітніх інновацій Денис Бланар. Ми витрачали підручними матеріалами, старими дошками, які були ще майже в гарному стані. Шинами витрачали різні конструкції з них. Там раніше був майданчик, але він був занедбаний, але діти майже не гралися. Тому ми вирішили його возобновити. Ми встановили нові гірки, майданчики, пісочні, зачистили його і повторно це все проводили. І зробили відкриття, дітки пішли там гратися ще вечорами. Нелі Яровенко, провідна спеціалістка відділу молоді та спорту Миколаївської облдержадміністрації, оцінює проекти школярів. Серед головних критеріїв – інноваційність та шляхи реалізації. Говорить, основну ідею – налагодити комунікацію з владою – втілили всі команди. Дуже важливо, що діти повністю вкладаються. І більшість проєктів є масштабними, і діти знаходять великі кошти. Вони долучають дуже добре, вони долучають народних депутатів, міську владу, обласну раду, а також міських депутатів. Дуже важливо, що багато дітей представляють свої проєкти, зв'язані з екосистемою. З кожної області журі визначатиме одну команду, яка восени 2019-го братиме участь у фіналі проєкту в Києві. Водночас у рамках фестивалю «Освітній хайп» демонстрували свої здобутки студенти. Серед них Олександра Дмитрієвцева, студентка 3-го курсу Миколаївського будівельного коледжу. Сьогодні наш коледж представляє декілька макетів. Два з них – це концепція інтер'єрного простору, кухні та дитячі кімнати. Також представлен екобудинок. Особливість в тому, що ми предоставили різні стилі. Тобто, наприклад, кухня у нас у стилі арт-деко. Ви можете побачити деякі досить цікаві речі, а також дитяча кімната у скандинавському стилі. Тобто, там морська тематика, і нам здається, що це досить сучасно і можна використовувати в справжньому житті. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв.
Сьогодні у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці презентували виставку фото, що перемогли у конкурсі «Віки любить пам'ятки» у 2017-2018 роках. Миколаїв – сьома зупинка мандрівної виставки. Раніше її бачили у Києві, Старобільську, Лисичанську, Покровському, Хмельницькому та Херсоні. Зараз тут представлені роботи 13 авторів, 28 світлин, як любителів, так і аматорів. Найкращі світлини, а також ті, які перемогли у спецномінації «Єврейська спадщина». Ось, тут немає Миколаївської області, можу сказати одразу, відкрити інтригу, але ми б дуже хотіли, щоб ви надихнулися ними і, можливо, в наступному році активно почали додавати, і ми також себе представимо. Розігруючий захисник Віталій Зотов та керівництво муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв» домовились про нову угоду. Баскетболіст гратиме у складі «Корабелів» протягом сезону 2019-2020. У сезоні, що завершився, Віталій Зотов був гравцем стартової п'ятірки. Його середні показники за гру – 11,2 очка, 3,6 підбирань та 4,6 результативних передач. Зараз Віталій Зотов перебуває на зборах у місті Южне Одеської області, де триває підготовка студентської збірної України до Універсіади 2019, яка з 3 по 14 липня відбудеться у італійському Неаполі. На цьому у мене все. Більше інформації дізнавайтеся у наступному випуску новин о 19:00. На все добре, до зустрічі!